Доки в МВС проходить повне перезавантаження правоохоронної системи, а ряди нових поліцейських щодня поповнюються, злодії, схоже, що почуваються як риба у воді. Переглянувши єдиний звіт про кримінальні правопорушення Генеральної прокуратури України, стає очевидно, рівень злочинності збільшився, а злочинів, які правоохоронцям вдалося довести до судового розгляду, ще менше. Статистика вражає. Приміром, за січень-лютий 2016 року було зареєстровано 177 659 кримінальних правопорушень, коли за такий самий період, от тільки 2015 року, за часів роботи старої міліції у Генпрокуратурі зареєстрували на 10 тисяч злочинів менше. Всього 166 416. Підрахунки насправді жахають, бо в першу чергу виникає питання, чому прямісінько в розпал реформи в МВС злочинці так активізувалися? Хіба нова поліція їх не лякає? Ймовірно, що ні. Втім, і не дивно. Знову суха статистика, проте беззаперечно доводить. Зібрати достатньо доказів і розкрити кримінальну справу новим правоохоронцям виявляється напрочуд складно. За такий самий період, січень-лютий 2016 року, у Генпрокуратурі кримінальних правопорушень, за якими провадження направили до суду з обвинувальним актом, всього зафіксували 12 568, тоді як за ці ж два місяці, у 2015 році, 17 845. І тільки вдуматися, така разюча різниця всього за рік. Проблема, безумовно, є. Та найстрашніше, що помітна далеко не всім. Голова Національної поліції не втомлюється переконувати, мовляв, переатестація правоохоронців – необхідна міра. І нові кадри можуть впоратися з роботою, яку покладено на них. Комісія виганяє людей, які багато років займалися там професіональним, у них дуже хороші професіональні навики, що вони являються хорошими людьми, що, як би, после этого, как они оставят ряды полиции, все пропадет, я хочу вас уверять, что ничего не пропадет. Від початку реформи в МВС оновилася не тільки ДАІ, а й склад кримінальної поліції. Атестаційна комісія, на їхній погляд, таким чином прибрала головних корупціонерів із лав поліції. Втім, цього, як з'ясувалося, виявилося замало. Все більше сумнівів щодо повної переатестації висловлюють експерти. Чимало з них вважають, що саме масове звільнення досвідчених, хоча й нібито корумпованих правоохоронців, призвело до підвищення рівня злочинності та зменшення кількості їх розкриття в країні. Зокрема, дискусії за та проти переатестації правоохоронців не раз точилися у студії телеканалу ЧП Інфо. Мені кажеться, що серед тих, які не пройшли переатестацію, большой процент людей, которые ничем не хуже, а может даже лучше и опытнее тех, которые сейчас служат в национальной полиции. Я не согласен, исходя исключительно из того обстоятельства, что тогда не совсем понятно, зачем была эта переатестация. То есть, если мы считаем, что переаттестация сделана для того, чтобы отобрать людей, которые годны к службе, и именно основной задачей переаттестации является отобрать таких людей, тогда получается, что все это большой спектакль, устроенный для людей. Втім, дискусії залишаються тільки дискусіями, коли стає відомо про факти. Раскрываемость упала и находится на уровне 42% по тяжким преступлениям. Это проблема, и мы над ней работаем. Рост преступности в целом по стране – это десятки тысяч на фоне миграции населения. Это объективный процесс. Еще один субъективный фактор – перезагрузка полиции. І це тільки за офіційною інформацією. Що ж до документів, які з'явилися в мережі інтернет, на сторінці у Фейсбук в одного з колишніх депутатів Верховної Ради України, то боротьба нових поліцейських зі злочинністю виявляється просто таки провальною. Екс-народний обранець оприлюднив нібито справжню переписку між Генеральною прокуратурою України та Національною поліцією з печатками та офіційними зверненнями. Нерозкритими залишаються майже 3 тисячі розбійних нападів, понад 15 тисяч грабежів та 200 тисяч крадіжок. З них 17 тисяч з домівок жителів України, вчинених протягом минулого року. То де ж тоді реформа? У чому вона полягає? У час, так би мовити, покращень. У час реформ з'являються грабіжники,
вбивці, злодії. І поки тільки з хуліганами без проблем можуть впоратися нові патрульні копи. Втім, юристи стверджують, що проблема криється не тільки в низькому розкритті злочинів. Складно довести справу до суду. Тисячі злочинців нині не за гратами по одній простій причині. Виявляється, нові слідчі не вміють складати процесуальні документи. А цей факт доволі значущий і може затягнути справу на місяці, а то й більше. Совершенно очевидно, что на сегодняшний день уровень как правосознания, так и компетентности работников полиции достаточно сильно снизился. Очень плохо делаются процессуальные документы. В связи с этим дела, которые даже поступают на сегодняшний день в суд, фактически не могут быть рассмотрены. И преступники, которые очевидно доказана их вина, дела не попадают в суд, а преступники не осуждаются. Як результат, зросла кількість злочинів, а рівень розкриття їх зменшився. Втім, поки що на захисті нових поліцейських час. Адже за кілька місяців упоратися зі злочинністю – все ж надскладна задача. А тим паче для лише однієї структури. Щоб система, на яку покладали багато надій, запрацювала на всі 100%, необхідні реформи не тільки в МВС, а й у прокуратурі, у суді. Не може справитися одна структура ніяк. Не може тут же усунути уголовний розиск. Раскрыть все преступления или заниматься, когда против них работают спецслужбы, давайте так скажем. Уровень подготовки и знаний сотрудников уголовного розыска слишком низкий. Та проблеми у відомствах по правді не мають впливати на звичайних громадян. Особливо, коли ці проблеми стосуються безпеки українців. Поки, як бачимо, від відчуття незахищеності нові поліцейські людей не позбавили. Напрочуд, безкарність злочинців, що вчинили тяжкі злочини, поступово тільки зростає. І зрозуміло, за вимогою самих же людей реформа пройшла надто швидко. А її результати громадськість хоче бачити вже і негайно. Та ніхто, на жаль, не задумався, що такі швидкі зміни можуть не тільки очистити структуру МВД від корупціонерів, а разом із тим забрати й професіоналів, які вміють боротися з реальним криміналом. А це вже проблема не тільки грошей, а безпеки життя людей.